Інформаційні підсумки вівторка, 20 червня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Надія вдалині від дому. До Дня біженців у середмісті влаштували квест та відкрили ярмарок релокованого бізнесу. Готуються до зими. На одній з міських котелень встановили 3 нових твердопаливних котли. Вистава з аудіосупроводом. Обласний Муздрамтеатр імені Старицького готує дебютну постановку для незрячих. Хмельницькі комунальники вирушили на допомогу мешканцям підтоплених міст і сіл Херсонщини. З підприємств міста також відправили 3 одиниці важкої спеціальної техніки. З її допомогою розбиратимуть завали і розчищатимуть територію, котра постраждала внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. В складі великої громади від Хмельницької області їдуть також і наша техніка. Автокран з місць світла, вантажівка з ритуальної служби і екскаватор GCB CX3 з теплоенерго. Хлопці їдуть виконувати завдання з розчистки, розбирання завалів, які були створені тою бідою, яку створив нам країна-окупант. Хлопці попередньо їдуть виконувати роботу на 2 тижні. Ну, а власне, як буде там далі, покаже час. Минулого року ми їздили допомагати копати споруди оборонні в Запорізьку область, потім двічі їздили відновлювати будівлі в Чернігові, після того вже взимку їздили відновлювати будівлі в Ізюмі. Зараз відгукуємося з допомогою для постраждалих районів Херсонської області. Пізнавальний квест, ярмарок релокованого бізнесу, дитячу ігрову зону та виставку «Надія вдалині від дому» розгорнули сьогодні у середмісті Хмельницького. Захід влаштували до Всесвітнього дня біженців. Він відзначається 20 червня. За офіційними даними ООН, від початку повномасштабного російського вторгнення лише до країн Європи виїхали більше 5 мільйонів українців. В нашій області проживає 83 тисячі вимушених переселенців, а у Хмельницькій громаді більше 30 тисяч. Ірина Муляр продовжить. Надія вдалині від дому. Виставку із такою назвою розгорнули у середмісті Хмельницького. Тут світлини вимушених переселенців та біженців. Загалом зібрали історії 15 людей. Біля кожного мольберта – валіза із речами, які вони взяли із собою. Хтось брав з собою $13, хтось брав з собою іграшки дитячі, а хтось взагалі нічого не встиг взяв. Тому серед цієї виставки також є абсолютно порожня валіза, тому що пані Людмила, втікаючи через війну, не змогла взяти нічого через поранення. Виставку розгорнули представники благодійного фонду «Рокада». До Всесвітнього дня біженців вони підготували інформаційно-просвітницький захід у центрі Хмельницького. Ми маємо велику кількість біженців, саме українців в Польщі, в Німеччині, так і спостерігаємо також переміщення українців в межах країни, так, вимушені переселенці, зокрема в Хмельницькій області. Ми також через день зустрічаємо евакуаційні потяги в зв'язку з подіями, які сталися на сході нашої країни. Ми хочемо наголосити на тому, що кожна людина має право на захист, кожна людина має свої права і їх потрібно відстоювати. Для хмельничан та гостей міста підготували пізнавальний квест. До його організації долучились представники кількох громадських організацій. Одна зі станцій квесту – географічна. Місто Олешки. Тут ми знайшли прихисток на роботу, нових друзів. Поруч розгорнули ярмарок релокованого бізнесу. Серед учасників – маріуполець Олексій Сапаров. Нині він готує до відкриття пекарню у Хмельницькому. Це для нас нове направлення. От, працюють переселенці в Хмельницькому, йдуть на зустрічі. Поки робимо в тестовому режимі, але вже є наработки, вже є навіть постійні клієнти, яким подобається те, що ми виробляємо. Після початку повномасштабної війни, за даними ООН, понад 5 мільйонів українців стали біженцями. Ще мільйони знайшли прихисток у межах України. На Хмельниччині нині проживають близько 83 тисяч вимушених переселенців. На території Хмельницької тергромади – більше 30 тисяч.
Це майже 10% населення. Багато хто хотів повернутися з Херсонської, з Херсона повернутися додому, але, на жаль, та подія остання, яка сталася на Каховській ГЕС, зупинила повернення і цих людей. Про події, які були на Каховській ГЕС, то скажу відверто, ми очікували більш інтенсивного переселення, але розуміємо те, що зараз літо, люди відмовляються все ж таки залишати свої краї, свої будівлі. Ми були готові прийняти більше 10 тисяч переселенців з Херсонської області. На сьогодні десь близько 1000 людей заїхало. Ірина Муляр, Микола Юрковський, новини міста. Три нових твердопаливних котли встановили в котельні на вулиці Бандери у Хмельницькому. Придбали їх за кошти з бюджету громади. Наразі триває монтаж обладнання для котлів. З їх допомогою в опалювальний сезон підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» подаватиме тепло в будинки, на Озерній та Виставці. Влітку забезпечуватимуть гарячою водою ще й заріччя. Це дозволить суттєво економити газ. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон. У котельні на вулиці Бандери встановили три нових твердопаливних котли. Замість двох, котрі вже відпрацювали термін експлуатації. Нові українського виробництва працюватимуть на щепі. Це буде такий хороший допоміжний фактор при опалювальному сезоні, для того, щоб зменшити споживання газу. Ми захотіли збільшити потужності, щоб трошечки себе більше убезпечити в зимовий період. Тому що ми додали сюди ще 1,5 мегаватт, тут загальна сумарна тепер потужність біля 5. Придбані котли були за бюджетні кошти 6,3 мільйона з устаткуванням для котлів. А обв'язка, скажімо так, насосний парк, це вже йде за наші кошти, реконструкція подальша. Наразі триває монтаж обладнання для введення нових котлів в експлуатацію. З її допомогою взимку «Хмельницьктеплокомуненерго» подаватиме тепло в будинки на Озерній та Виставці, а також у школи, дитсадки та лікувальні заклади. В літній період забезпечуватимуть гарячою водою ще й заріччя. Зараз на котельні працюють 7 людей. У нових котлах є система очистки, котра полегшить роботу тепловиків. Котли обслуговувати легше, тому що обладнання новіше, легше, більш продуманіше. В експлуатації, скажімо, краще, ніж старіші. Пневматична продувка в них є, легше очищати їх, більше гілокалорій виробітку буде. Раніше в котельні на вулиці Бандери повністю реконструювали насосний парк. Процес підготовки до наступного опалювального сезону на підприємстві розпочали іще взимку. Модернізували там на котельні полія, встановили два котла по мегавату. На котельнях, як завжди, планові роботи. Обладнання, заміна, обслуговування, його підтримування в робочому стані. Плюс, як завжди, десь порядка 8 ділянок теплових мереж одночасно працюється. Одна частина починає роботи, другі там вже монтажні роботи, інші вже там благоустрій. Тобто порядка 8-10 ділянок постійно у нас в роботі. Загалом на котельнях «Хмельницьктеплокомуненерго» цілий рік працюють більше 10 твердопаливних котлів. За прогнозами підприємства, цьогоріч модернізація та планові ремонти котелень дозволять зекономити споживання газу майже на 500 000 кубометрів. Ірина Аріон, Микола Юрковський, новини міста. У центрі Хмельницького облаштовують новий пішохідний перехід. З'явиться він поблизу зупинки громадського транспорту «Ощадбанк», що біля підземки. Натомість зебру, що поруч із зупинкою «Торговельний центр», ліквідують. Причин є декілька, розповіли в управлінні комунальної інфраструктури. Основна – підвищення безпеки дорожнього руху. Дане прилаштування виконано для покращення умов дорожнього руху. А також на даній зупинці в районі п'ятого колесу там пішохідний перехід знаходиться на виїзді з прибудинкових територій будинків, які там розміщені з п'ятиповерхових. Це було ускладнення рух пішоходів і виїзд транспортних засобів, які є. Наближення даного пішохідного переходу до підземного переходу дасть можливість нашим інклюзії, так званим візочникам, колясничкам, більш якісно переходити дорогу. Даний пішохідний перехід обладнаний пониженням, всіма умовами для безпечного ним користування. Руху це не заважає, як ви бачите, заторів нема, рух здійснюється. На даний час поставлені вже стойки, це вмонтований світлофорний об'єкт, і як тільки нас електрика наші підключать, ми його запустимо в роботу, а існуючий пішохідний перехід, який на даний коло п'ятого колесу, буде ліквідовано.
Сьогодні у Хмельницькій громаді завершили роботу пришкільні табори з денним перебуванням. За два тижні у них відпочили більше 2,5 тисяч дітей. Школярам влаштовували тематичні дні, майстер-класи, екскурсії та прогулянки. Більше знає Олександра Семенюк. Музичний номер, який підготував загін номер 7, нині звучить на урочистій лінійці з нагоди закриття пришкільного табору у 3-й початковій школі. Однією із виконавиць є і 9-річна Вікторія. Дівчинка грає на цокотілі. Ми по кілька інструментів пробували, поки не вияснили, хто на якому інструменті краще грає. Кожен з 8 загонів підготував по одному виступу. Загалом табір «Барвінок» при школі цьогоріч відвідували 254 вихованці. Загони побудовані між собою так, що поєднані кілька класів. Причому не з паралелі. От, наприклад, я працювала на загоні, де діти були поєднані першого і другого класу. Вони не ділилися на групки, разом виконували там якісь завдання, малювали всі. Протягом 2 тижнів для дітей влаштовували тематичні дні та майстер-класи. Нині ж вихованці виготовляють вироби з бісеру. Це не важко, це стрікоза буде. Коли я була в школі, ми ще ходили в школу, то я на готок більше ходила. Я її стрікозу вмію просто. Ще однією вихованкою табору є 7-річна Єлизавета. Дівчинка каже, за таким відпочинком буде сумувати, адже саме тут вона знайшла нових друзів. Вони мої найкращі друзі. І мені буде скучно вдома сидіти з мамою, і папою і сестрою. А хочеться ще, щоб друзі були разом з тобою. Мені сподобалося, що там були всі вічливі, дружні. Ми всі були командою, всі один за одного. Мені дуже сподобалося, як ми ходили в різні парки, в музеї, дуже багато ходили, на змаганнях були. Щодня для дітей організовували екскурсії, перегляди кінофільмів та прогулянки. Діти відвідали ляльковий театр, де були за лаштунками. Вони бачили ту працю людей, які створюють безпосередньо виставу. Вони ходили на майстер-класи по виготовленню різних харчових продуктів. Це робиться для того, щоб бачили діти, що праця – це дуже важко, але результат завжди приємний. 26 таборів з даним перебуванням, вони функціонували на базі тих закладів загальних середньої освіти, які мають укриття, які мають дозвіл на використання підвальних приміщень, найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів у нас є на балансі. Відповідно, в даних закладах безпековий фактор ніхто не відміняв, умови воєнного стану продовжуються. Відповідно, це один із ключових напрямків, на які ми звертали увагу, коли організовували табори з денним перебуванням. Загалом у Хмельницькій громаді з початку червня пришкільні табори з денним перебуванням відвідало більше 2,5 тисяч дітей. Олександра Семенюк, Микола Тірковський, Юрій Старушкін. Новини міста. Виставу для людей із порушеннями зору вперше зіграють в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Коментатор описуватиме глядачам усе, що відбувається на сцені. Звук передаватимуть через навушники. Відбудеться подія в рамках проєкту «Запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушеннями зору в обласних театрах» за підтримки Українського культурного фонду. Перший спектакль – це драма-комедія «Кайдаші» за повістю Івана Нечуя Левицького. Її презентують 25 червня. Ірина Кондратюк – детальніше. Виставу для людей із порушеннями зору готують в Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Постановка відбуватиметься у супроводі коментатора, який описуватиме глядачам усі дії на сцені. Людям з певними вадами зору будуть видаватись такі штучки на один наушничок, і їм буде транслюватися в ухо, що відбувається на сцені. Тобто вони чують діалоги і чують ніби таки, чому аудіодескрипція, це виходить як по аудіо, деталізується, що відбувається на сцені, хто до кого підійшов, яким чином відбувається взаємодія, де саме, яка кімната і так далі. Першою виставою з аудіоописом буде драма-комедія «Кайдаші» за повістю Івана Нечуя Левицького. Її презентують вже цієї неділі, 25 червня. Спектакль описуватиме автор ідеї адаптації театру для людей із порушеннями зору Любомир Покотило, який створив проєкт для незрячих ще 2018 року в Києві. Далі ж залучатимуть акторів театру.
Наші актори будуть спостерігати, приймати цей досвід для того, щоб вже в наступному сезоні в рамках цього проєкту зробити аудіодескрипцію власними силами. Тобто це, як і будь-який досвід, його треба спочатку отримати для того, щоб в майбутньому його використати. Відбудеться подія в рамках проєкту «Запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушеннями зору в обласних театрах» за підтримки Українського культурного фонду. Доступний театр – це той такий виробничо-творчий процес, який ми вже не перший рік намагаємося втілити на базі нашого театру імені Михайла Старицького. Ми будемо спілкуватися з тими, хто є в реєстрах, безпосередньо з громадською організацією УТОС. Будемо спілкуватися з тими, хто є в наших громадах Хмельницької області. Так само будемо робити виїзні вистави по ОТГ. Але навіть ті, хто зараз багато наших хлопців, військовослужбовців, які втратили зір або погано стали бачити, ми також запрошуємо, щоб ви розуміли, що ми будемо мати можливість доступно, гарно зробити виставу, так що це буде бачити будь-хто. До проєкту також долучаться колективи Рівненського та Вінницького театрів. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста. На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитеся, і пам'ятайте про віру в себе та перемогу України. Побачимось!